Обережно політики. Потрапити у пастки їхніх порожніх обіцянок можна не лише під час виборчої кампанії. Адже вони працюють над своїм політичним іміджем роками. Красиві промови, доступні відповіді та приємна зовнішність. Увесь цей депутатський комплект підкуповує виборців. Експерти радять переключити увагу на дії політиків. Втім, і тут не варто втрачати пильність. Їхні вчинки можуть бути постановочними, застерігають експерти. Театральні дійства за участі українських політиків. Можна спостерігати і сьогодні. Зараз в Україні відбувається війна з Російською Федерацією, військова тема є в порядку денному, військові стають все більш впливовою соціальною групою, і ми бачимо, що частина політиків, які до того ніколи не займалися цими питаннями, замість того, щоб їхати і вирішувати там економічні, соціальні проблеми, спілкуватися, вони починають знімати сюжети, де вони нібито беруть участь в бойових діях. Ми вже бачили частину колишніх народних депутатів України, які сфотографувалися зброєю нібито на передовій, при цьому всі прекрасно розуміють, що ці люди не приїхали саме воювати, вони приїхали саме фотографуватися. Восени очікуються місцеві вибори. Надалі кандидати прокладатимуть стежину до омріяного мандата через бікборди, екрани телевізорів під час зустрічей з виборцями. І тут головне не попастися на чергову красиву приманку, стверджують експерти. Що саме він обіцяє? Чи обіцяє він ті речі, які будуть у його майбутніх повноваженнях? Тому що не може кандидат до міської ради обіцяти підвищення заробітної плати, створення ідеальних доріг у всьому місті Івано-Франківську. Не може говорити про те, що буде підвищена заробітна плата і розбудовано всі садочки в місті, відремонтовано всі школи. Тобто, наскільки реальні у нього обіцянки, настільки ці обіцянки співпадають з його можливостю. Українські виборці мають коротку політичну пам'ять, наголошують фахівці. Тож вони часто забувають про обіцяне народними обранцями раніше і довіряють їм знову. Щоправда, виснажені війною люди все більше зневірюються у політиках. Дратують мене усі вони майже. Нерішучість їхня. От. Трохи нерішучі і запізнюються з рішеннями. От. Щось тягнуть, от щось вони халтурять у цій політиці. От. Тому я так думаю, що всі народ чекав більш рішучих дій, і мало так і бути. От, тому що і діти загинули, і народ тепер гине. Вони танцюють у темпі вальса, а вже пора танцювати в темпі польки. У мене взагалі до них довіри немає, особливо до міністра оборони. Здебільшого дратую, тому що вони оперують тими фактами, які важливі для людей, але насправді не збираються їх виконувати. Влада нічого не робить для тих людей, для тих хлопців, які захищають нас. Всім політикам довіряти не можна, але якщо подумати логічно, тобто люди вибирають політиків, і це і є, тобто, запорука цього, що ми маємо довіряти того, кого ми вибрали. Так. От і все. Тобто ми маємо довіряти того, кого ми вибрали. А ми вибрали того, хто там є. Тож, мабуть, варто більш ретельно та прискіпливо обирати своїх представників в органи влади, аби потім не довелося кусати лікті. Ольга Цьома, Ігор Духович, новини на Вежі.